Ми знаходимося на полігоні твердих побутових відходів міста Борислав, яке обслуговує компанія Грінера. Так, як і обіцяли, ми ведемо щоквартальну відеозйомку на цьому полігоні. Тобто, щоб показати, які зміни проходять на нашому полігоні. На сьогоднішній момент було зроблено чимало роботи. Перше, я хочу визначити, що всі схили полігону були виположені до кутів 18 градусів. Зараз купаються фоси навколо полігону. Зробилася дорога, яка веде до підніжжя полігону. Тіло полігону десь на 50% вже накрито ґрунтом. Продовжили освітлення полігону і збільшили кількість камер, щоб слідкувати за полігоном, тобто відеоспостереження розширили. Ззаді мене ви бачите бочку з паливом, яку ми недавно встановили, і зараз закінчуємо всю документацію для вимог законодавства, щоб користуватися цим паливом. В кожний день на полігоні працює від 3 до 4 одиниць техніки. Це є 2-3 бульдозери і постійно екскаватор. Кожен день в суху погоду ми возимо ґрунт і стараємося до пізньої осені повністю полігон накрити ґрунтом. Встановили моніторні свердловини. Одну в підніжжі полігону, одну на початку полігону. Взяли проби заміри ґрунтових вод. Будемо мати результати в найближчий час. Слідуючий наш крок, напевно, буде очищення і якби концентрація того інфільтрату, який знаходиться в одному місці, в одному резервуарі. Ми є в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля відповідно до вимог законодавства. І ще важливий аспект, на який хотілося б звернути увагу, це те, що відповідно до умов договору завезення сміття має бути дозволено в нашому випадку в межах 108 тонн в день іногородні, за мінусом Бориславських і Східницьких об'єднань. На сьогоднішній день, виходячи з тих договірних умов, ми не довозимо десь приблизно 2200 тонн. Чому ми його не довозимо? Питання в тому, що для того, щоб ми досягнули результату, а саме в погожий період, наприклад, забезпечити виположення всіх схилів і накриття всього полігону, ми б не могли справитися, наприклад, з тим додатковим об'ємом сміття, як ви могли сюди завозити. Тому компанія умисно йде на те, що не добирає ці можливості, наприклад, для того, щоб реально зробити цей об'єкт корисним і екологічно безпечним в той період часу, який нам відводить нам погода. Роботи продовжуються, і якщо хтось більш зацікавлений побачити наочно, як ті роботи виконуються, я би запросив в будь-який час відвідати наш полігон. А в кого немає часу, може побачити на відео зміни, які за останній квартал були тут зроблені.